відкриття представництва міста Полтава, так як не було в нас представництва в Полтавській області. Чим буде займатися платформа? Будемо розвивати жіноче підприємництво. Це саме розвиток дівчат, які тільки прагнуть розвиватися. І також спілкування, обмін досвідом з тими підприємницями потужніми полтавськими, які вже є досвід, вони хочуть їм мінятись, а також хочуть спілкуватися з різними підприємницями з всіх куточків України для нових моделей в бізнесі, для переймання досвідом і розвивати підприємництво, розвивати особистість свою. 70% у нас платформа – це про бізнес саме, і 30% – це розвиток жінок як особисті, це краса, спорт, здоров'я, але більше часу будемо говорити саме про бізнес і розвиток підприємства.